Вітаю, друзі! Ну що, всі знають фразу «Х'юстон, у нас проблеми». Це, мабуть, найстрашніша фраза, яку бояться почути в НАСА. Але цю фразу, схоже, зараз почули в Офісі Президента, бо там справді перелякалися тому, що відбувається. А відбувається те, що у нас з Польщею остаточно просто знищуються відносини, криза вже стара, відома зі Словаччиною, з Угорщиною не все добре, як могло би бути. Але добре, що хоч не так погано, як було нещодавно, але от-от буде проблема з Румунією. І, до речі, про це взагалі в Україні ніхто не думає, там теж політична криза, до речі, ще й в Молдові може бути, і все це, ну, просто якесь страшна історія, яка показує, ми можемо бути в такому напівоточенні не дуже дружнім до нас урядів країн, при тому, що в цих країнах роздмухують відверто антиукраїнську істерію, штучно роздмухують, і більше того, дуже вдало. Ну, наприклад, на Раковицькому кладовищі у Кракові зараз пошкодили місце поховання українського письменника, науковця і професора Богдана Лепкого. Так от, щоб ви розуміли, я не дуже впевнений, що це зробили просто поляки через свій радикалізм, хоча ідіотів і там вистачає, вони всюди є. Тут, я думаю, трохи інакша ситуація. Відомо, що росіяни дуже активно використовують все, що тільки можуть. Пам'ятаєте, підпали майна британського прем'єра Кіра Стармера, для якого використали українця. Ну, зараз вже відомо, що так, замовники були росіяни, використовували вони, звичайно, бажання заробити людини, не дуже розумна людина, але використали. Тут так само можуть використати не дуже розумного поляка, і, до речі, те, що це роблять росіяни, тут мене підтримують мої польські колеги і кажуть, що вони відчувають, от за подібними історіями, які постійно відбуваються, до речі, на різних кладовищах світа, російські вуха проглядаються. Ну і воювати з померлими дуже люблять в Москві. Дуже. Але питання в іншому. Те, що цей акт вандалізму фактично є намаганням і далі розпалювати ворожнечу між Україною і Польщею, це зрозуміло всім. Але ж це не поодинокий випадок. І більше того, в Офісі Президента чого злякалися? Вони розуміють, що буде далі. Особливо після того, що зараз ми спостерігаємо заяви з боку Польщі, той повернув орден, той каже, що з Бандерою Україна не стане членом Євросоюзу, той, ну, до речі, думати треба було трохи раніше. Коли побачили, що відбувається, вирішили красивий жест? Повернути всі ордени? Ну, як повернули. А поясню, чому хвилюються в Офісі. Тому що розуміють, росіяни зараз активно намагаються перекрити нам зерновий коридор. І тоді нам треба буде вести зерно, і не тільки зерно, через, правильно, Польщу. Скоріш за все, це буде проблематично. Але ще є один момент. В Польщі почали обговорювати доволі непомітно, але чутливе для нас питання, а взагалі, як далі співпрацювати з Україною і той Жешов, чи потрібен він Польщі, чи ні. На жаль, поляки сьогодні граються в політиканство, таке, ну, страшне, цинічне політиканство, сподіваючись, що в наступному році це допоможе їм отримати, тим, хто грається в це, радикально правим польським, перемогу на виборах. І скоріш за все, що вони виграють. Але потім буде край важко затушити це полум'я. Ну і ще раз кажу, в Румунії теж може з'явитися антиукраїнська, скажімо так, сила, доволі помітна у владі. І це теж створить нам проблеми. Тож, куди на кінь, всюди талановитий Володимир Олександрович. Так, не без допомоги ворогів, але, ну, треба ж було думати трохи про повернення орденів. Він, до речі, єдиний, хто міг дійсно повернути. І слова би йому за це ніхто не сказав. Але ж йому хотілося підтримки і колективної вендетти. Ну і як? Задоволений? Бо зараз проблему, яку може Україна не вирішити. І ця проблема стає з кожним днем все більшою і більшою. Більше того, вже і міністр оборони Польщі доручає розсекретити військову допомогу Україні, і це Владислав Косиняк-Камиш заявляє, що ну треба розібратися, бо стає відомо, що можливо навіть передали Україні ракети, які
були єдиною захистом від калінінградської ракет з Росії. Ну, російських ракет з Калінінграду, вибачте, не то сказав. Але ж в чому проблема? Для того, щоб зрозуміти. Зараз почала наростати оця хвиля антиукраїнської істерії. Зеленський гальмує і навмисно не звертається до Папи Римського. Поясню чому. Ну тому що його задовольняє історія, коли ставлять на паузу євроінтеграцію. Тут тоді не треба боротися з корупцією, не треба переслідувати корупціонерів, не треба, до речі, давати нові можливості і може знову атакувати НАБУ і САП, але давати нові можливості не треба. Це зрозуміло. Він це хоче зробити. Більше того, можна ігнорувати призначення конкурсів, не проводити реформу БЕП і багато що ще робити. Або не робити навпаки, щоб не просуватися в Європі. Казати, це не ми, це нас не хочуть. Ви бачите, що вони кажуть. І Зеленський, якому до одного місця Бандера, Шухевич, Мельник, Береза і всі інші, але важливий Шефір, Міндіч, Єрмак, зараз буде ультрапатріотом, розповідати, що він з дитинства просто за ОУН, або за УПА, або за... Тут головне, щоб він ще знав, як розшифровуються ці абревіатури. Це теж важливо. І, до речі, щоб він знав, чим відрізняється Мельничуковська від Бандерівської частини організації. Бо щось мені підказує, що в таких тонкощах він не дуже розбирається. І це буде не дивно. Але повертаючись до наших баранів в Офісі Президента, вони зрозуміли, що загралися в цю гру. Намагаючись запустити цю істерію, а Зеленський доволі давно хамовито атакує всіх європейців, і ми це бачили неодноразово, і він зараз майже не має на кого спиратися. І не звертається навіть до Папи Римського, хоча це було б, ідеальним рішенням. Бо авторитет Папи Римського в Польщі набагато більше, ніж авторитет будь-якого іншого політика або державного діяча, будь-якого, не знаю, там, публічної особи. І це треба розуміти. Тому дивно, що він досі не звернувся навіть до папського нунціо, щоб запитати, чи може папа там приїзд організувати, при тому, що проїзд до України може бути на День Незалежності, а в Офісі дуже цього хочуть, може бути через Польщу. І це теж важливий візит. І оце може бути історією примирення. Але для цього треба працювати. На жаль, поки не працюють. Сподіваюся, що хоч це відео підштовхне довбограїв, які сьогодні випадково із клубу веселих і кмітливих потрапили до керма України, все ж таки трохи взяти себе і примусити працювати в інтересах України. Будувати міжнародні відносини, а не будинок в династії. До речі, Володимир Олександрович, а хто той Вова, для якого будують дім в династії? Не знаєте, ні? Коли дізнаєтесь, повідомте, всім цікаво. Так от, тут ще є один момент. Ми зараз спостерігаємо, як росіяни використовують українські помилки. Тому що, хочу нагадати, нещодавно ще, декілька років тому, виключно 15% були за те, щоб Україна не була членом Європи. За останні декілька років така кількість поляків стала більше, ніж 50%. І це потужне і незламне здобути досягнення нашої влади. Ні. Польська влада теж працює в цьому напрямку, ми це бачимо. Але ж ми бачимо інше, що наші підкидають багаття. Ще раз кажу, як там переговори з поляками? Є кому вести? Сибіга, який повернув орден? А чому, до речі, посла не чути України в Польщі? Саме тому, що дуже мудро зробив. І тепер з ним не хочуть спілкуватися. Він навіть хоче, а з ним тепер не будуть. Він же повернув той орден. І тільки дурні думали, що це не буде дзеркальна відповідь. Хоча ні, навпаки, думали. І я ж кажу, хотіли посваритися, але не думали, що зайде так далеко. Чому? Тому що шоумени пройшли школу веселих і кмітливих у Маслякова в Москві, а потім на каналі 1+1 у Коломойського. Але до того ще на Інтері у Хорошковського. А от з дипломатією там не дуже. Тому і маємо такі зараз проблеми. Як виходити з цієї ситуації? Негайно звертатися до Папи Римського, негайно робити круглі столи і публічні зустрічі з притаманними поляками. Їх вистачає. Не підставляти Дуду. Це дуже важливо. Більше того, підкинути йому декілька економічних
таких мотивацій по співпраці, допомозі і моментів, які він може використати на виборах. Але для цього треба знову прагматично дивитися на міжнародну політику, якою у нас займаються шоумени і їх обслуга. На жаль, міністр закордонних справ сьогодні справжня обслуга шоумена, бо інакше б він не допустив тої ганьби і не повернув би орден для того, щоб не приймати участі в корпоративному флешмобі. Але для цього треба бути міністром, а не обслугою шоумена. А зараз маємо те, що маємо. Тож, уважно спостерігаємо, що відбувається, і маємо надію, надіємося справді, що Зеленський все ж таки звернеться до Папи Римського, щоб погасити це полум'я політичної свари. А чи зробить він це, залежить від того, що йому буде більш цікаво. Поки що не звертається. Висновки робіть самостійно. Дякую, що подивились, підписалися, поставили вподобайку, я сподіваюся, поставили вподобайку і поширили це відео, а також прокоментували. Ну і не забувайте підтримувати ЗСУ. Це надважливо, бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тож, гуртуємося навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Thank you.